Немає очевидця, що знав би тебе з народження. Хто сказав би, чи солоним було давнє море? Хто бачив би, чи великим було згарище бича? Хто ходив у Карпати, коли старі трембіти були пагінцями? Дороги ледь помітними стежками, а ріки – тонкими підземними судинами. Немає очевидця, що разом з сином Зварича захоплено розглядав небо над тобою, що допомагав Теслі без єдиного цвяха будувати церкву Святого Юра, що бачив би генія в синові коваля, що знав би тих, чиї зорі сходили в тобі, а їхні таланти підносили твою гідність. Немає очевидця численних життєвих мап, що сходяться на ринку, очевидця минулих століть, твого розквіту і скорбот. Той очевидець давно пил історію, але є ми, за майже 600 літ магдебурзького права, ми все ще є. На 30-й рік незалежності, дарованої на твої 900, ми все ще є. За 7 десятків літ до твого міленіуму ми все ще є. Таке літосчислення надихає нас жити і любити свободу, відновлювати забуте, будувати народіння, шанувати здобуте та єднатися для добрих справ. Дрогобиче, у наших обличчях ти впізнаєш очевидців всіх своїх історій, свого теперішнього та прийдешнього. Бо ми – це ти, а ти – це місто нашого життя.